Інна Шарова роздивляється свій портрет. Майбутня юристка каже, співпрацювати з фотомитцем Сергієм Щегливатих було цікаво та корисно. Дівчина ніби побачила себе збоку. Як бачиш це на глянці вже, коли його роздруковують, то ти наче здається, що це не я. Але потім, якщо дивишся десь на комп'ютері, на ноутбуці, все-таки дивишся і розумієш, що це ти. Сергій Щегливатих пригадує, як познайомився з Інною у соцмережах. Образ дівчини заполонив уяву митця. Він запропонував їй співпрацю. Запропонував прийти до мене, сфотографуватися, щоб зробити портрет. Спробували один раз, сподобалось. Це так вийшло, що ми знімались три рази. Три рази у нас була фотосесія і три рази різних образів. Класичні портрети та студійні зйомки – саме на цьому спеціалізується Сергій. Решта авторів виставки сповідують принцип спостереження за цікавими миттями життя, у яких безпосередню участь бере українська жінка. Жінка в Україні, жінка в студії, жінка на Майдані, жінка за кордоном – це різні жінки. І також ми нашою виставкою намагаємося показати, що в нашому місті, в Західній Україні, існує нормальне цивілізоване життя, що наші жінки не бендерівці і не бендерівки, щоб це ще раз було підтвердженням світу того, що ми нормальні люди. Милуватися красою жінки – це так природньо навесні, каже Олександр Харват. Проте обіцяє, не обділять увагою фотомитці і чоловіків. Наступного року, можливо, буде відкрито таку ж виставку. Показати виставку не просто чоловіка, а чоловіка як захисника вітчизни, захисника своєї сім'ї, свого міста, краю. І, можливо, і будуть якісь нагоди показати це більш яскравіше. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».